Прямому ефірі новини. Вітаю вас сьогодні у випуску. Через витік газу на кухні у повітря злетів приватний будинок. Вбив, бо пиячила, так чоловік пояснив вбивство власної дружини. Більше 400 багатоквартирних будинків у Вінниці нині без гарячої води. Орден за мужність замість загиблого батька отримала донька розвідника Гануся Корнелюк. У приватному будинку в селищі міського типу Турбів сьогодні стався вибух. В результаті знесено дах та розтрощено стіни. Під уламками рятувальники знайшли 71-річного господаря оселі. У травмованого медики діагностували 70% опіків тіла. Аби знайти документи діда Дем'яна, онук Максим Царук намагається розібрати уламки зруйнованої хати. Що далі робити із руїнами, які залишились від будинку, родичі не уявляють. Шукає документи, паспорт. Паспорта немає. Більшість документів знайшли. Документи на будинок, на газ і таке інше, і на землю. Залишився паспорт під завалами. Руїни збирати і вивозити. Вибух стався близько 7-ї ранку. Першими на місце події позбігались сусіди. Волнаця пішла аж в хлів. Я додоювала корову, сиділа. Я думаю, я вискочила на двір, думаю, це певне щось вона дира в Костянтинівці зірвалося. Вже два мішки стекла занесла туди на дорогу, де машина брати. Вже потім прибули рятувальники та родичі. Разом почали шукати під уламками господаря. Ми вирішили, що вже така пора, що він може бути на кухні. І коли там так лежала плита, я так заглянула, там була невеличка дирочка, кажу, о, є. І як вже ми стали відкидати ці, з МЧСниками цю плиту, на нього трошки посипалося, і він застогнав. Підняли щепки, розвалив. Він почав ворушитися, притиснуті були ноги. Відіжали ноги, витягнули. 71-річного чоловіка доправили до Турбівської лікарні. Хірург Володимир Степаненко каже, пацієнт досі в важкому стані, отримав близько 70% опіків тіла. В 7:40 доставлений пацієнт вкрай важкому стані, так, з опіковою травмою після вибуху газу, ожогами 70%, був оказана допомога, і вона оказується зараз. Був визваний постановляти за ожоговим відділенням і реаніматолог. На цей момент вони його в опіковий центр поки не забрали. Вижив, бо вибуховою хвилею відкинуло під стіл, вважає донька Валентина. Вона нині біля батька у палаті. Чудом, просто його закинуло під стіл на кухні. Видно, він зранку зайшов на кухню, включив світло і, видно, вибух стався. З хати, якщо бачили руїни, а дідусю бачите який. У службі надзвичайних ситуацій повідомили, що причина вибуху невідома. Висували неофіційну версію, що газовий котел, обігріватель, встановлений нелегально. Але в нас є документи, які засвідчують, що тут все було встановлено і проведено легально. Тому необережність. Мабуть. Турбівські медики ніяких прогнозів щодо стану здоров'я Дем'яна Куб'яка не роблять. Пацієнта лише завтра зможуть транспортувати до опікового відділення обласної лікарні. Валерій Кузнєцов, Володимир Черніков. Новини. Знайшли мертвою. Два дні тривали пошуки жінки на Вінниччині. В районі Вінницької об'їзної дороги поліцейські виявили тіло 32-річної мешканки села Щітки Вінницького району. Попередньо встановлено, що загинула жінка від ножових поранень. В ході перевірки інформації було встановлено, що до вчинення злочину причетний чоловік даної жінки, який на ґрунті особистого конфлікту із нею вчинив умисне вбивство. Вбив, бо пиячила, так пояснив вбивство власної дружини благовірний. Слова сина про пристрасть невістки дочарки підтвердив і свекор підозрюваного. Скільки він її просив, теж, що не пий, ніде нічого. То вона піде десь тут 3-4 дні її нема. Це ж теж воно все на нервах дійствує, так чи ні? Наразі слідчим управлінням поліції відкрито кримінальне провадження за статтею «Вмисне вбивство». Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Більше 400 будинків у Вінниці нині без гарячої води. Під відключення потрапили мікрорайон Вишенька та Нижня Слов'янка та ще кілька. У чому причина та коли буде відновлено гаряче водопостачання, спробувала розібратись Вікторія Гетьман. Оце так я грію. Отак я ношу, ставлю, грію, а тоді миюся. Вінничанка Тамара Калініна проживає у багатоповерхівці по вулиці Андрія Первозванного. Бідкається вже місяць, як без гарячої води. Це дуже паршиво, дуже. Особо нам, старикам, нам гріти цю воду в каструлі. Раз зацепилася, упала, розлилася вода, бо 83 роки, вже скоро 84. Нам дуже паршиво без гарячої води, бо в кого є боліри, їм легше. А нам, ми всі тут пенсіонери, ніхто не має боліра. І дуже обідно, що ми платимо, іде ця гаряча вода. Загалом по місту без гарячої води залишилось понад 400 будинків. У Міськтеплоенерго повідомляють. Основна з причин відключень – аварійний стан мереж підприємства «Маяк». Їх влітку передали на баланс тепловиків. А також 12 центральних та 3 індивідуальних теплових пункти. Ми знаходимося ось на цьому ТТП. Ви бачите, в якому стані знаходиться тут насосна група, трубопроводи, регулюючі засоби, засувки, шарові крани. Значить, воно все потребує ремонту, воно потребує втручання просто людських рук до них, хоча б елементарного там профілактики. Трубопроводи не фарбувалися давним-давно. Починаючи з даху, треба проводити ремонт, тому що коли йде дощ, тут все залито водою. Стіни зовнішні, внутрішні потребують ремонту. Мережі до Міськтеплоенерго перейшли разом з боргами. Нині «Маяк» завинив «Нафтогазу України» понад 58 мільйонів гривень. Це борг, який наработав зараз на підприємстві. Ми ніяк не збиралися брати на себе, хоча закон на стороні газоснабжаючих організацій. Потому что, согласно законодательной базе, при приемке в аренду энергетических установок, мы обязаны брать, вернее, предприятия, которые берут на баланс энергетические установки, обязаны брать и долги этих предприятий. Но фактически сейчас этот вопрос решается на уровне власті, руководства міста. Поки цей питання вирішується, міст без гарячої води. Нині у Вінниці не працюють 9 котелень, в тому числі одна з найпотужніших по вулиці 600-річчя. Від неї подається гаряче водопостачання на Слов'янку та Вишеньку. За словами начальника дільниці служби виробництва теплоенергії Сергія Штефанюка, котельня вже на 100% готова до опалювального сезону. Називається котельня ПТВМ-30, установлення потужність 120 гігакалорій. 4 котла по 30 гігакалорій, ну, якщо в мегаватах, це десь приблизно 140 мегаватт. Проведений ряд робіт по заміні обладнання, по ремонту обладнання, по діагностиці нашого основного обладнання, це котли ПТВМ-30. Вся документація готова, котельня, в принципі, готова повністю забезпечити теплоносієм наших мешканців нашого міста. За словами заступника головного інженера з виробничих питань Міськтеплоенерго Володимира Пісного, без гарячої води вінничани не залишаться. Втім, дату, коли вона з'явиться, не називає. Каже, планують закінчити ремонтні роботи до початку опалювального сезону. Вікторія Гетьман, Ігор Самчук, новини. Орден за мужність замість загиблого вінничанина Павла Корнелюка сьогодні отримала його 6-річна дочка Гануся. Вручив нагороду військовий комісар в школі колегіумі номер 29, де колись навчався військовий. А сьогодні ходить до першого класу його донька. Лінійку пам'яті, присвячену загиблим героям, у школі розпочинають з хвилини мовчання. Далі на сцену запрошують родину загиблого Павла Корнелюка – батька, матір, дружину та доньку. Орден за мужність, присвоєний бійцю посмертно, отримує Гануся. За мужність і відвагу, проявлену під час захисту нашої вітчизни, Корнелюк Павло Володимирович указом президента України номер 98-218 нагороджений орденом за мужність 3-ї ступені. Дозвольте цей орден вручити цьому сонечку батькову.
А вас, учні, прошу згадувати і пам'ятати цих своїх хлопців. Павло Корнелюк після закінчення школи вступив до Академії Міністерства внутрішніх справ. Контракт зі Збройними силами України підписав у березні 2017 року. До зони бойових дій потрапив у серпні. Загинув розвідник від кулі снайпера 13 грудня 2017 року. Ніколи про себе не думав, завжди думав про всіх. Як і за державу нашу завжди, що все має бути так, добивався і справедливості, що він хотів, щоб все було дійсно справедливо, і за цю справедливість, яка має восторжествувати в кінці кінців, він пішов туди. Він був в розвідроці, і в нього було загустене почуття справедливості. Тому він пішов в армію. В травні цього року на фасаді 29-ї школи, де свого часу навчався Павло, встановили меморіальну дошку. Цю дошку встановили йому однокласники. От зібралися, вони не можуть змиритися з втратою Паші, тому що важко втрачати особливо таку молоду, розумну, гарну людину. Сьогодні ж біля школи на честь Павла Корнелюка батько і донька загиблого та військові посадили дерево. Ольга Орел і Юрій Добровольський. Новини. У Вінницьку область надійшла перша партія пакунків малюка. До складу коробки входить 25 речей першої необхідності. Її вартість майже 5 тисяч гривень. 369 комплектів розподілять між матусями в пологових будинках. Пелюшки, іграшки, косметика та одяг. 369 пакунків малюка прибули до Вінниці. Я Михайло Стаймова, селом подарунок від держави. Вінничанку Тетяну Соломатіну сьогодні виписують з пологового будинку. Каже, хоч усе необхідне вже придбала, втім такий пакунок зайвим не буде. Сочник, полінюшечки, крем, памперси. Я би краще хотіла, щоб, наприклад, давали сертифікат мамам. І кожна мама йшла в магазин і набирала на цих 5 тисяч, що їй потрібно. Тому що кожна мама, кожні батьки вже купили те, що їм потрібно. І, ну не знаю, зайшовши в магазин, може комусь на коляску не вистачає цих грошей. Може хтось би хотів памперсів накупити. Може в когось третя дитина і це вже все є. Пледики, матрасики. Бейби-боксы, конечно, это дело хорошее, но если бы родителям выдавали бы в денежном эквиваленте, то я думаю, человек бы сам уже решил, что ему нужно покупать непосредственно. Нужны ему там какие-то пеленки, может, он лучшие захочет взять или худшие. То есть это дело выбора каждого как бы, человека, каждого родителя. Вот. Ну и за это спасибо. До дитячого набору входить 25 речей першої необхідності. Міський центр матері та дитини отримав 50 пакунків. Жінки його чекали з нетерпінням, тому що це якась підмога, якась підтримка, якісь необхідне забезпечення в перші дні життя дитини. Таких пакуночків на вчорашній день отримали 6 чоловік і от сьогодні отримують 4 чоловіка. Пакунки надійшли в усі райони та міста обласного значення. Їх привезуть додому мамам, котрі виписались з 1 по 7 вересня. Решту розподілять між найбільшими пологовими будинками області. Що в нас щотижня пологові будинки передають управлінням праці соціального захисту заяви, і відповідно до цих заяв було здійснено розподіл. Додатково ми також включили найбільші пологові будинки для того, щоб вже розпочати видачу в пологових будинках. Це обласна лікарня імені Пирогова, оскільки там народжують з усієї області. Це найбільші міські міста Вінниці пологові будинки, а також пологові будинки Вінницького району, Бершацький район, Жмеринський, Могилів, Подільський. Наталя Заболотна каже, аби отримати пакунок, оббивати пороги держустанов не потрібно. Якщо при народженні в пологовому будинку ви не отримали пакунка, там одразу в пологовому будинку пишеться заява про отримання такого пакуночка. Більше нікуди звертатися не потрібно, ні в яке управління праці соціального захисту.
За словами Наталі Заболотної, до Вінниці пакунки прибули із затримкою через те, що їх поставляли по всій Україні одночасно. Тож на складі коробки не встигли спакувати. Наступна партія у кількості 700 надійде до нашої області до кінця вересня. Вікторія Гетьман, Юрій Добровольський. Новини. Наразі це все, що встигаємо вам розповісти. Нагадаю, в цій студії разом зі мною працювала сурдоперекладач Марина Нікітіна. На все добре і комфортних та змістовних вихідних.